То ми десь винні тому, по своїми злочинними діями, даючи хабар, беручи хабар, хитруючи, мудруючи. Звичайно, що легше взяти хабар, ніж вивчити сесію, правда, студенти? Легше взяти хабар професорові, ніж вислухати студента. Легше здати хабар керівникові, ніж постояти в черзі. Ми виховали Януковича і його банду тими діями. Сьогодні росте нова Україна. І на закінчення хочу сказати, що дуже вчора мені впало в вухо, що сказала Тимошенко, що стріляючи в їхні серця, вони влучили в серце кожного свідомого українця. Нехай з Богом спочиває. Це і дуже порядний буковинець. Це і дуже порядний чоловік. Він був дуже освічений біблійно. Дуже історично освічений біблійно. З ним було приємно говорити. Десь він не був підлий, хитрий. Любив дуже Україну. Ти прислужив Україні якнайбільше. Амінь. Ще бажаю виступити. Духовних. Шановні друзі, як я вже казав, тут у нас дуже багато різних конфесій. І зараз я запрошую до слова старшого єпископа церкви християн віри Євангельської України Паночка Михайла Івановича. Дорога дружино, Олександра, дорогі діти, Оля і Дани, дорога мамо, що стоїть біля свого сина. Сьогодні з вами плаче Україна. Сьогодні на цьому з вами сказати слава Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Відкрилися рани в народі України. Український народ війшов у своєї історії. Я бажаю прочитати слово Євангелії. Єдина книга, яка може привести наш народ до нормального християнського життя. Івангелія від Івана 11 розділ написано так. І багато людей до Марти і до Марії прийшли, щоб забрати розбачити їх. Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла на зустріч йому. Марія ж сиділа вдома. І сказала Марта Ісусові, коли б Господі бути отут, то не вмер би мій брат. Та тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог. Промовляє до неї Ісус, воскресне твій брат. Марта каже йому, знаю, що воскресення останнього дня він воскресне. Ісус сказав до неї, я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і мре, жити буде навіки. Дорогі мої, ми прийшли розважити цю родину. Ми прийшли виконати Боже Слово, яке говорить. Плачте з тими, хто плаче. Дорогі мої, сьогодні плач не тільки в Чернівцях. Сьогодні плач багатьох тисяч людей. Хто міг сподіватись, що в нашій країні будуть ставатися такі речі? Що вони мали об'єктивні на це причини. Марта, яка сказала, якщо би був тут Ісус, не вмер би мій брат. Я вірю, коли би наш народ український
повернувся лицем до Ісуса, ми би не мали сьогодні таких похоронів. На превеликий жаль, до влади приходять люди, у яких в серці немає місця для Ісуса. Є місце для всього, для егоїзму, для гордині, для користі, для жадності, для пишності і других аморальних речей. В цьому, можливо, є упущення і церкви. Я від імені церкви християн віри Євангельської, яка нараховує більше як 2000 громад, висловлюю співчуття вам, дорога дружино, висловлюю вам, дорогі дітки, дорога мамо, і вся Буковинська громада, яка зібралася тут. Істини, які написані у Біблії, і цей, хто зараз лежить в цій труні, він ніс до Києва не щось інше. Він ніс каміння або речі інші. Він ніс людям Боже Слово, і він добре робив. Якщо ми не візьмемо урок із того, що сталося, і далі будемо вперто йти дорогами невір'я, ми ще не... Но я вірю, що в Україні народжується нова ера. Слава Ісусу за це! Чи всі речі мають пробудити нас, повернути наші очі, не під ноги, не в якусь іншу сторону. Нам не треба ні на схід дивитись, ні на захід. Давид говорить, я свої очі піднімаю до гори, звідтам поміч моя, а поміч моя від Господа Бога Ізраїля.